Два тролейбуси чеського виробництва сьогодні знаходилися на залізничному вокзалі Тернополя. Їх мають розмитнити. Після цього, кажуть «Тернопільелектротранс», приблизно за тиждень машини вже будуть на підприємстві, де їх оглянуть механіки. На міські маршрути ці тролейбуси вийдуть вже наступного місяця. Один тролейбус зі всіма з перевезенням, з розмитими іншими платежами, десь порядка 230 тисяч, десь так. От. Ну, на даний час, я кажу, є 150 тисяч, які є в казначействі вже місяць часу. Це якраз ті кошти, які ми ще мали доплатити за тролейбус. Ми були змушені заплатити кошти, які мали дати зарплату чи податки, для того, щоб ми їх все-таки сюди отримали, в Тернопіль. Бо був підписаний договір, і нам якраз бракувало ще тих коштів. Привезені у Тернопіль тролейбуси не нові, каже Володимир Зелінський, і пояснює. Заміна існуючих старих на повністю нові машини не по кишені міському бюджету. Новий тридверний тролейбус вітчизняного виробництва коштує приблизно 2 мільйони гривень. Тому в Тернополі вирішили оновлювати автопарк чеськими тролейбусами. Не новими, проте після капітального ремонту. Такі машини коштують більше 200 тисяч. Місто такої техніки потребує. Є не тільки в них, а ще таких хоча б 10-20 одиниць для Тернополя. Сьогодні тернопільськими дорогами курсує близько 50 тролейбусів. До кінця 2015 року електротранспорт планують оновити.